Мета благодійного марафону «Милосердя разом» – привернути увагу суспільства до різних соціально незахищених категорій дітей та молоді, допомогти їм соціалізуватись, самореалізуватись та надати підтримку – духовну та матеріальну. Допомога може бути у вигляді в різній формі. Це може бути і адресна, тобто якщо є в когось бажання допомогти одній сім'ї, ми можемо дати адресу, будь ласка, можна дати. Це може бути якась організована допомога, компактна, комплексна. Ми можемо направити вас в дитячий будинок, де потрібна допомога чи продуктами харчування, одягом. У нас є три монстри, як мінімум, Тернопільської області агропромислові. Я думаю, це не буде проблема там 100 чи 200 кілограм надати чи картоплі, ну, які потрібно оце. Ну, є проблема в другому, що треба мати таке приміщення, де зберігати, так? Ну, теж виходило з даною пропозицією, думаю, що воно буде. Щороку у Тернополі народжується 3 тисячі дітей, 5% із яких недоношені та потребують інтенсивного лікування та підтримки дихання. Для таких дітей за гроші, зібрані під час марафону, планують купити апарат CPAP для проведення неінвазивної підтримуючої вентиляції легень. Він коштує 300 тисяч. Меценатів також закликають допомогти талановитій молоді, оплатити їм навчання в університеті. За різноплановою допомогою потребуючі звертаються і у міське товариство Червоного Хреста. Допомогти їм можна по-різному. При нашій організації діє банк речей, куди люди приносять речі, що були у житку, ну, звичайно, вони повинні бути належної ще якості і для використання. Придатні одяг, взуття, вони їм потрібні, продукти їм потрібні речі для новонароджених, так само і ті коляски для маленьких дітей, тому що якщо сім'я є малого достатку, вона не зможе, чи та мати-одиночка, вона не зможе собі придбати ту саму коляску для новонародженої дитини. Взяти участь у благодійному марафоні «Милосердя разом» закликають тернополян. Небайдужих організатори просять звертатися у Тернопільський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою вулиця Медова, 3 чи у міське товариство Червоного Хреста. Усі контактні телефони можна знайти на сайті міської ради.